питання, як мене чути? Гарно чути. Добре. Значить все. Ну що, друга година, починаємо. Всі, хто хотів, підключився. Все, у нас майже 66 вже учасників. Тобто у нас зібралась досить велика команда. Я бачу, що в чаті йдуть вітання. Да, сьогодні круто ви підключилися. Я сподіваюся, що більша частина нас сьогодні приєднається до кібержури. І ми почнемо моделювати український простір. Все, друга година дня, починаємо, пані і панове. Дякую, що ви нас приєдналися. Я сподіваюся, що у нас не тільки Сумська область, до нас підключилося Дніпро. Ліцей сьогодні там проблеми, Львів сьогодні там проблеми, може, не буде, але я сподіваюся, що буде цікава дискусія. Отже, мета нашої зустрічі. Це, за великим рахунком, модернізація середньої освіти в Україні. Це нова українська школа. Нова українська школа, вона, на моє особисте переконання, неможлива без сучасних інформаційних технологій. І основний тренд зараз у світі в розвитку інформаційних технологій – це технології облаштування простору, тобто організація простору. В чому різниця? Скажемо так, от раніше таблиця Excel – це велика шафа, в яку ми складаємо різну інформацію. Потім, коли ми дивимося на таблицю цю, ми бачимо ячейки, і в тій ячейці здогадуємося, що там лежить якась інформація. Компанія SRI американська запропонувала інший філософський підхід. Вони замість шафи зробили величезну мапу всього світу. І вся інформація, яка виникає, прив'язується до місця чиї виникнення, чиї споживання, чиї покриття. Тобто, перед нами, скажімо, така величезна шафа в вигляді зубної кулі, і кожна тека, кожна інформаційна одиниця прив'язана до якогось населеного пункту, до якоїсь адреси. І коли ми дивимося на цю шафу, ми зразу уявляємо, де у нас яка область, де у нас якась регіон і чим вони там займаються. Тобто об'єктно-орієнтований підхід. В реальному житті ми теж, перед тим, як йде в магазин, ми собі в голові уявляємо, де він фізично знаходиться, потім складаємо маршрут і туди йдемо. Це нам якби простіше. Якщо нам дати просто адресну запис адреси, там вулиця Попик чи ще щось таке, то ми будемо шукати десь її, в когось питати, і отак методом втику будемо довго і нудно туди йти. А так ми зразу уявляємо, куди рухатися, в якому напрямку, і швидко знаходимо, приймаємо рішення і рухаємось в потрібному напрямку. Значить, американська компанія для того, щоб покращити життя, планету, зменшити техногенне навантаження довкілля, дала всім середнім школам у всьому світі, незалежно від форми власності, безкоштовний доступ до хмарних технологій, до ГІС-технологій. Тобто це електронна карта, там було пару років назад 12 мап України різних, адміністративні, політичні, мапи залізничних шляхів, водна мапа, лісова мапа, там 12 мап різного кольору і так далі, так далі. І різні інструменти для роботи з мапами. Так як електронна карта чи мапа займає дуже багато пам'яті, це кожна серйозна мапа, якщо дрібний масштаб, то це гігабайти, то вони запропонували хмарну технологію. Це здешевлює вимоги, знижує вимоги до комп'ютера, і ви тільки ставите задачу там десь далеко в якомусь потужному серверу, зробити тето, накласти мапу на мапу, розрахувати маршрут, показати ще щось таке, показати, де що знаходиться і так далі, і так далі. І ресурс вашого комп'ютера повинен бути таким, як ресурс для показу звичайного відео. Якщо ваш комп'ютер показує відео, значить ви можете користуватися вже цією технологією, хмарною технологією. Ну, в принципі, це би така от загальна фраза. Тепер ключове, для чого воно нам потрібно? Ми вже організували демонстрацію трьох інтегрованих уроків. Інформатика, географія,
І потім предметна область, включаючи національно-патріотичне виховання і деякі там іще психологію включаючи. 24 числа погоджено в Міністерстві освіти і науки, о 3 годині буде інтегрований урок, ніколи не подумайте, не догадаєтеся, основ правознавства. Де право і де мапа, да, значить? Питання, правильно? А якщо згадати, що земельний кадастр України побудований саме на цій технології, то основа права – це основа прав на рухоме, нерухоме майно, речове право і так далі, і так далі. Це є витоки всіх прав. І потім йде надбудова. Це по-перше. По-друге, якщо візьмемо до уваги, що кожне право гарантоване Конституцією України, це право на освіту, право на здоров'я, право на дихання, свіже повітря, на екологію і так далі, так далі. Воно має інституалізацію чи прояви у вигляді конкретно фізично розташованих об'єктів реалізації права, лікарня, школа, там центр адміністративних послуг, екологічна інспекція, дорога, право на переміщення, кабель зв'язку чи лінії зв'язку, це право на свободу слова і так далі, так далі. Тобто кожне право має фізичний, віртуальний, просторовий вимір, то воно якби картинка схлоплюється. От ми такий перший урок хочемо провести з основ права. По тому, як формувати, значить, людину з загостреним відчуттям справедливості, яка знає свої права і знає, як вони реалізовуються на практиці, на місцевості, де що розташовано, де там поліція, це кримінальна безпека і так далі, так далі. Тобто ми подивимося разом з вами такий от інтегрований урок. Перед цим у нас був інтегрований урок по дисципліні захист України, це тактична підготовка дії дозорного. Значить, там що цікаво, на прикладі битви під Крутом, під Крутами було подвиг крутян розглянуто з двох сторін. З одного боку, в чому саме подвиг проявляв, а з іншого, що призвело до їхньої загибелі. І там дуже простий висновок я тоді зробив для себе, що невміння користуватися компасом, невміння і відсутність мапи, незнання статутів призвело до загибелі оцих студентів з великим рахунком. Те, що студенти не пішли, не здалися, не пішли працювати на ворога, в цьому був якраз подвиг. І там в цьому дезінтегрованому уроці ми мали що? Тактичну підготовку, географію, технології, інформатику, історію і національно-патріотичне виховання. Аналогічно цікавий урок про Василя Сліпака, досить цікава і методологія розкрита цього уроку. І 9 компетенцій по новій українській школі цей урок розвиває у дітей. І таких 5-10 уроків різнотематичних, і у дітей повинні з'явитися тверді навички. Значить, підкреслюю ще раз важливу думку на мене, що немає дуже високих вимог до заліза, перепрошую, тобто до харда, до комп'ютерів. Тобто кожна школа, яка має в себе більш-менш там, ну, нормальний комп'ютер, більш сучасний, комусь не старше 5 років, вже зможе працювати в цій галузі з допомогою цих інструментів. Це перший момент. І другий момент, нова українська школа без сучасних технологій, перепрошую, це культ карго. Тобто це фактично, ну, шлях нікуди. І така американська технологія, от вона є. Значить, управління освіти Сумської ОДА повинно було розіслати вам лист, і там контракт, ця ліцензійна угода. Вже більше 30 шкіл підписало і її використовують. Більше року вже. Ніхто ніяких рахунків нікому не виставляв. Тут принцип, як в телефоні. Да, значить, тобто, якщо є коди доступу, користуйтеся, нема коди доступу, не користуйтеся. Значить, школам до 25-го року абсолютно безкоштовна ця технологія. Це, по-перше, тому треба просто роздрукувати другу сторінку, заповнити каліграфічним почерком всі дані, які вимагаються, відсканувати і надіслати на вказану пошту. Через 10 робочих днів ДІП вам повинно прийти коди, з вами по цих контактах зв'яжуться,
створять вам відповідний робочий простір, нададуть 2000 робочих місць до 2025 року. Я не думаю, що в якій школі в Україні є стільки користувачів. І ми тоді зможемо приступити до формування мережевих і опорно-штурмових команд для участі в наших заходах. Найближчий наступний захід, змагальний такий, це огляд життєвих шляхів історичних постатей жінок, бо у нас весна. А весна – це День матері, це роль жінки, це купа, перепрошую, різних аспектів, пов'язаних з роллю, ну, більшої, з найбільш значимою половиною людства в житті чоловіків. І досить цікавий, як здається, цього разу ми побудували концепцію. Ви зможете знайти цю концепцію на блогпості Кіберджурнал. Подивитися, рекомендую. Вже приступили до виписування, до формалізації цього конкурсу у вигляді положення. Я думаю, найближчим часом ми його доробимо. Хоча, насправді, я прихильник, не прихильник положень. Чому? Тому що звужується креативність, звужується пошук нового, обмежується пошук нового. Тут же якби абсолютно нові інструменти, новий підхід, нове бачення. І тут людина, яка вперше бачить і не обтяжена якимись обмеженнями, може створити щось таке, що всі просто будуть здивовані, шиковані, і це буде найкращий продукт в інформаційному просторі України. Тому ми не хотіли вводити якісь обмеження, якісь там параметри. І загальний параметр в порядок презентації, що презентувати, а що і як, то повинні бути діти, повинні самі тут творити разом з вчителями. І потім на основі цих от ГІС-проєктів дитячих ми плануємо створювати інтегровані уроки, як це Василь Сліпак, Василь Стус. Я сподіваюся, у нас з'явилися наступні якісь цікаві уроки, пов'язані з історичними постатями України. І так потихеньку будемо рухатися. Формальним приводом нашої сьогоднішньої зустрічі є ще те, що ми пропонуємо провести моделювання Конотопської битви в червні місяці по моделі, яка була розроблена і вже апробована в РНБО 27 січня в Раді національної безпеки і оборони. І 30 січня було прийнято рішення РНБО, введено указом президента, про проведення командно-штабних навчань з кібербезпеки, і я думаю, що наш підхід, загальний підхід, був один із факторів по прийняттю такого важливого державного рішення. Тобто ми вважаємо, що наша кіберджура не просто піонерська така от ідея, а вона в тренді, і вже держава починає наслідувати деякі наші ідеї, підходи, наші переконання у вигляді уже нормативних документів вищого рівня. Що ще? Значить, коли ви отримаєте доступ до технології, то історичний меп, StoryMap, це найпростіший застосунок в нашій системі координат. Да, це потужний аналітичний інструмент, який дозволяє боротися з фейками, вибудовувати справжню історію України, будувати туристичні мапи, створювати інвестиційні портрети своїх територій і так далі, і так далі. Але там дуже багато інших цікавих застосунків, зокрема дашборд для біології, для фізики, для природничих наук. На жаль, ми поки що ще не знайшли жодну школу, яка б могла б потягнути такий застосунок. Це трішечки вимагається, ну, більш такий системний підхід. Але просто феноменально проста і зручна технологія. Ви просто здивуєтеся, коли подивитеся майстер-клас. І всі майстер-класи викладені у нас на кіберджурі. І що цікаво, діти, продивившися майстер-клас з вчителями, їм більше не потрібно ніяких лекцій, ніяких занять, ніяких там сесій. Самостійно освоюють технологію, самостійно починають щось робити. Причому я переконався, що 7 клас також спроможний самостійно, без вчителя, за допомогою простого перегляду відео, освоювати такі от речі. Наступний там у нас цікавий – це робота з квадрокоптерами, які оснащені відеокамерами. Тобто американці пропонують своїм дітям, якщо вони втомилися сидіти на уроці, вийти на перерву, зняти там об'єкти, дерево, якийсь там камінюка, стовп,
а потім повернутися в клас і з допомогою цих відео створити 3D-модель об'єкту в їхньому софті, який вони безкоштовно дають. Наш фахівець Віктор Родіна провів порівняння того софта, який є в вільному доступі американського софта, і потім зробив висновок, що цей американський софт більш кращу якість, більш функціональний, більш потужний, бо це комерційний продукт, тобто більш цікавий, і так далі. Значить, основна наша мета в чому полягає? Глобальна така. Ми хочемо, щоб діти знаходили роботу тут, в Україні, дистанційно, в секторі IT-технологій, заробляли грубі гроші. Для чого? Для того, щоб потім через пенсійні внески до пенсійних фондів вони дякували тим поколінням, які їх вивчили і вивели в люди. Якщо цього не буде, то хто подасть стакан води цим батькам, які виростили свою дитину і відправили в Польщу з кінцями? Подумайте цим фактором. Дуже проста мотивація повинна бути на фізіологічному рівні. Проста, звичайна, і дуже така, не знаю, як сказати так грубо або не грубо, значить, кращої мотивації, мені здається, не знайти. І ця технологія, інтернет, дозволяє не тільки покращувати власний простір своєї громади, своєї місцевості, не тільки покращувати ефективність використовування коштів, зменшувати техногенне навантаження, покращувати довкілля і так далі, в цьому світі, але воно дозволяє притягувати гроші. Значить, секундочку. О, значить, да, перепрошую. Значить, і це якби основною мотивацією. Те, що стосується вторинної мотивації, я її так називаю, це національно патріотичне виховання, це профорієнтація, це допризовна підготовка молоді, це покращення управління, підготовка фахівців для місцевих територіальних громад. Бо на сьогоднішній момент автоматизація відбувається тільки стосовно земельного кадастру, містобудівного кадастру, а от екологія, демографія, економіка, притягування і роботи з інвестиціями, організація бізнесу, організація освітніх процесів, організація там дозвілля, так далі. Всі ці пласти, на жаль, у нас ще на рівні минулого тисячоліття. Десь у мене там була лекція про те, як змінюються професії, і, скажімо, відмирає там 50 видів професії, і тут же повинно народитися більше 100 професій, і з них більше половини пов'язаних з облаштуванням простору. Це в туризмі, це в організації дозвілля і так далі, Дуже багато тем, які створюються завдяки цій технології. Ну і остання така агітаційна частина. З минулого року американці дозволили використовувати цю технологію для управління школою. Тобто створити геопортал школи і почати управляти освітнім процесом. Що мається на увазі? Коли одна така організація «Суспільне око», вони подивилися, в Америці кожен населений пункт від 10 дворів, може від 5 дворів, має такий геопортал. Всі ці геопортали, як пазл, склеюються один до одного. І в результаті утворюється цілісна картина, бо один стандарт, одні регламенти, одна технологія. І в результаті утворюється величезний геопортал Сполучених Штатів, де можна від якогось міністерства тут же опуститися до якогось там відділу освіти, чи до відділу обліку котів там, чи собак в якійсь там місцевості, да? Чи відділу прогнозування врожаю, чи ще щось таке. І там повністю інтегрована система від космічних знімків оцінки врожаю до місцевості, до каналізації, до надр і так далі, все в єдиній системі. От американці дозволили безкоштовно вирішувати школі свої адміністративні задачі, починаючи від каналізації, закінчуючи атестатом, який видається. Що мається на увазі? От уявіть собі мапу, на цій мапі ви створюєте 3D-модель школи, в цій
3D-модель школи ви розміщуєте різні об'єкти управління, класи, предмети, росли занять, перерви, значить, да, там, харчування, в організації там охорони, 30-те, доставки підручників 5-6 7 і встановлюєте функціональні зв'язки між ними. Тобто ви створюєте модель управління школи. В результаті ви знаєте в любій точці, що де відбувається, як воно відбувається, і все це документується у вигляді відео, фото, текстів. Тобто, якщо виникає якась конфліктна ситуація, у вас тут же є інструмент для розбору польотів, для з'ясування, що сталося, так далі, так далі. Якщо у вас якась там непередбачувана, теж є. І наша ідея кіберджурі в чому полягає? Ми хочемо, щоб перед тим, як діти йдуть на літні таборування, оці от педнаради, які кожен раз проходять по-новому, відбувалися в автоматизованій системі управління. Тобто з мапою, з маршрутом, з розкладом, графіком всіх дій, з інструкціями, стандартами, з наказами, з нормативно-правовими документами, з перевіркою функціональних обов'язків, закріпленням посадових осіб за своїми обов'язками, під підпис, сповіщення всіх і вся, хто за що відповідає. І от оцей пласт знань потім, він як шаблон переходить на інші потім якісь заходи масові. Кожного року чи наступний квартал міняється тільки адреса, а технологія залишається. І це зменшує навантаження на людей, це покращує якість управління. Вам не треба по-новому вчити, по-новому розказувати. Людина може самостійно зайти і подивитися свій алгоритм, за що воно відповідає, з прив'язкою до місцевості, з розрахунком часу і сил, і так далі, так далі, так далі. Це от в Славутичі таке реалізовано, і ми таку технологію вже 27 січня вже почали відпрацьовувати. Хочемо під час конотопу повторити такий от приклад. Ну, в принципі, як була така от задача. Тому я вас дуже прошу долучатися до наших процесів, до нашого от змагання, яке буде вже в середині березня, це створення історичних постатей. Поки йде ліцензія, можна отримувати акаунти в 19-ї школи. Потім Дрящівська територіальна громада об'єднана вчора подала заявку, найближчим часом, можливо, вони отримають. Акаунти вам можуть допомагати отримувати і Десна під Києвом, і Запоріжжя може дати вам такі акаунти для роботи вже сьогодні, і Львів, і Донецьк, тобто, ну, 2000 акаунтів створили, працюєте, Ніжин може давати вам акаунти. Тобто, при виникненні бажання, це немає проблеми отримати доступ до технології. Можна технологію 60 днів використовувати безкоштовно, значить, але є проблемка. При безкоштовному використанні всю вхідну інформацію треба окремо зберігати, а потім по-новому заносити вже в свій кабінет, в своє середовище. Після завершення тестування ця інформація вся зникає, такий негативний досвід був у Десни. Вони помилилися, ні, не ті коди ввели і просто працювали в безкоштовному доступі 60 днів. Тобто пропоную от потихеньку починати. І базовий принцип від викладачів, організаторів, гуртків там і інформатики не вимагається знання технології. Тут ключове дві людини. Перше, це директор школи, який підписує ліцензійну угоду, поставив печатку, відправив скан копію і забув. Значить, а коли прийдуть коди доступу, то треба просто коди дати дітям. Відкрити клас до комп'ютера з таку-то по таку-то годину. Може і сторож, значить, я вже не кажу про вчителя фізкультури. Вчитель фізкультури може пояснити дітям, коли буде змагання і що від них вимагається. При цьому вчителю фізкультури зовсім не обов'язково стрибати в висоту чи в довжину, чи бігти там 100 метрів разом з дітьми. Так само тут. Тут не вимагається від вчителів, виховників, організаторів, знання, технологій і так далі, так далі. Не заморочуйтесь, перепрошую, не мучайтесь, дайте дітям доступ.
Діти, як правило, через годину, через дві, як показує вже практичний досвід, самостійно вирішують всі задачі, самостійно роблять. Єдине, що дітей треба попереджати, що не можна використовувати цю технологію для управління зброєю, організацією торгівлі незаконними речовинами, взагалі торгівлі, і для вирішення там адміністративних задач на рівні більше, ніж школа, там ОТГ, там чи ще щось таке, бо це буде порушення ліцензійних умов. Я трішечки жартую, ну ви зрозуміли. Все повинно бути прив'язано до шкільного предмету якогось. Тобто, коли ви створюєте гіс-проект, то там повинно бути написано, що урок з такого предмету. Там чи музика, чи література, чи біологія, чи зоологія, чи захист України, чи астрономія, як це було з Каденюком. Значить, сподіваюсь, коли з'явиться фізика, з'явиться математика, бо там дуже потужний математичний апарат візуалізації результатів і так далі, і так далі. Ну і в результаті ви отримаєте кращих аналітиків, кращих менеджерів, кращих управлінців, більш розвинутих толкових дітей з конкурентоспроможною освітою, яким не потрібно буде шукати кращу освіту за кордоном, які будуть тут працювати біля свого дому, будуть створювати вам добробут, все-таки створювати якісь комфортні умови для вас і змінювати цю країну на краще. І, в принципі, я розказав, що хотів на першому, якби таке, промоції, тому пропоную перейти до дискусії. У нас вже 100 учасників. Я так відчуваю, що все-таки просвіта сумська, бо дуже потужна організація. Дякую Олексію Григоровичу, що так попрацював, і управлінні освіти Сумської обласної державної адміністрації, що залучили вас. І я сподіваюся, що Суми будуть дійсно, згідно меморандуму між Академією і Міністерством освіти, пілотною передовою областю. Прошу задавати питання і до обговорення, значить, ідеї і так далі, готовий на всі питання відповідати. Включаємо мікрофон і говоримо. Трошки запізнилася. Як зареєструватися потрібно буде? Значить, в листі прийшла у вас там електронна пошта esmai9901, чи як там, чи якась так дана, gmail.com. На ту адресу треба просто вислати листа, де в темі написати школа така-то. Вам відповідь прийде ліцензійна угода, де треба буде заповнити другу сторінку від руки, поставити підпис печатку, контактні дані і відправити скан-копію, не фотографію, підкреслюю, не фото, а саме скан-копію, відправити на цю адресу. А далі включається процедура, ліцензія видається не в Києві, вона видається в Сполучених Штатах, тому певна затяжка є з ковідними обмеженнями, але вона приходить і можна буде працювати. Якщо ви захочете брати участь в конкурсі, то на кіберджурі крайній пост, там висить реєстраційна форма і так далі, і так далі. Є контактні теж інформація, то можна буде потім організувати вам доступ, аккаунти. Будемо просити 19-ту школу, щоб дали вам аккаунти, якщо ваші діти зацікавилися і ви готові створити команду для початку мережеву, а потім опорно-штурмову, і долучитися до наших процесів, до наших ігрових сценаріїв. Я вам просто хитрість таку розкажу. Дитина, коли створює життєвий шлях якоїсь історичної постаті, вона насправді не тільки це робить. Вона зразу вивчає управління земельним кадастром України, вона зразу вивчає управління, систему управління територіальними громадами, містами, міністерствами, відомствами, і вона зразу вивчає автоматизовану систему управління військами Славути чи інтеграційну платформу Дельта, бо там такі самі кнопочки, такі самі принципи. Розумієте? Тобто це потужна профорієнтація. Дитина входить в інший світ і світ більш високих технологій, ніж Windows, ніж Office і так далі, і так далі. На порядок вищі технології. От і все. Дякую. Вибачаюся, скільки повинно бути дітей в команді? Це повинен бути один вчитель?
Якщо у вас в мережевій команді, то мінімум 4 дітини повинно бути, згідно умов наших. Це 2 дитини з того закладу освіти, де ви отримаєте лідера і ключника з ключами, який буде вчити ваших дітей, як мінімум 2 дітей, працювати в цій системі, передавати знання. Тобто у нас побудовано таким чином, щоб ті діти, які вже в процесі, передавали свої знання, отак в такому легкому в процесі спілкування через онлайн, через зум-конференції іншим дітям, розумієте? І спілкувалися, ну, якби різні області, так далі, так далі. В ідеалі повинно бути в мережевій команді там 3-4 області, в ідеалі. Значить, а опорно-штурмова команда, коли ви отримали і створили, то ви вже на свій розсуд, як вам зручно, там і 10 дітей, 5 дітей, 30 дітей, як вам зручно працювати. Значить, у нас є команди, де по 22 дитини, одна команда, там, по-моєму, 30 дітей, опорно-штурмова. Тобто, як організований гурток? Тобто вони не з однієї області, наскільки я розумію. Мережі команди, вони з різних областей. Це фігня ось якась, я думала. Ні, почекайте, ви можете робити самостійну опорно-штурмову команду і самі можете працювати своїми дітьми. Як це працює ліцей Гілоїв Крут, так далі, так далі. Але, розумієте, у вас в групі буде там 2-3 лідера. Все. І решта будуть відомі. Будуть йти за ними. Коли ви своїх дітей делегуєте в інші групи, то ці діти там стоять лідерами. І таким чином ви утворюєте неформальну школу лідерства, де діти себе проявляють. Вони в тій команді, в мережовій команді, вже лідери. Кожен по своєму напрямку. Ви піднімаєте дітей, ви даєте кращі можливості. Ви дозволяєте дітям бути речниками, краще презентувати, вміти презентувати себе. Бо скромність прикрашає наших конкурентів. Діти повинні вміти красиво говорити, презентувати свої, повинні вміти керувати. Це треба вчитися зі школи. І тут вони отримують таку можливість через мережеві команди. Тобто вони інформацію, яку, ну, в проєкту цього, який ми робимо, кожна область обробляє свою, так? І свою, і ділиться досвідом з іншими областями. Навіть ті, хто знаходяться в мережевій команді. Так, так, так. У нас і основна ідея – це взаємодія, це вчення, вміння взаємодіяти, це основа конкурентоспроможності. Без вміння взаємодіяти, будувати стосунки, комунікації, скажімо так, у наших громадян дуже погані перспективи на ринку праці світовому. Вміння комунікувати є дуже потужною конкурентною перевагою. Тобто, перше, вміла готувати, не вміла подавати. Не вміла подавати чому? Тому що не вміла красиво оформити, упакувати, так далі, і красиво розказати. Це перша проблема, а друга проблема – не вміла подавати чому? Тому що не вміла побудувати комунікацію, зібрати цільову групу, побільше людей, розказати, які, що у них найкраще, вони найпотужніші, вони не сміють. Ну, взагалі, що краще їм знайти, ні це. І це треба вчити з дитинства цим речам. Це основа. Тому ми зараз ввели вже таке поняття, який би штурмовик для молодших груп. Для того, щоб, якщо ваша команда створила життєвий шлях якоїсь історичної постаті, щоб ці кіберштурмовики просували ваш продукт, вашу школу, просували по всьому світу. І тоді всі бачили, що у вас там є життя, що ви перспективні, що з вами є сенс мати справу, що ви вмієте комунікувати, що можна приходити будувати з вами бізнес, платити у вас податки і так далі, що з вами можна мати справу, є з ким розмовляти. Оце от другий аспект, він є геополітичним для нас і край важливим. От зараз, от під час цієї війни, Україна вчиться комунікувати. Якби це ми робили 8 років, війна б давно вже закінчилася, тільки зараз учиться будувати комунікацію. Комунікація – це надзвичайно складний процес, і це, ну, тут можна читати лекцію на пару годин, що таке комунікація і наскільки це важливо. Тобто в бізнесі, як кажуть, зробити легше, ніж продати. А продати – це що таке? Це красиво упакувати і знайти комунікацію. Що таке бізнес? Це коли двоє між собою домовилися, тобто комунікація, розумієте? Тут купа, ну, безумовно, тут повинен цілий психолог читати лекцію, не буду відволікатися. Ідею, я думаю, я передав вам. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що положення цього проєкту, в принципі, немає, так, поки що? Значить, ми,
Почекайте, ми керуємося 845 постановою. Значить, да, значить, це про організацію військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І у нас для команд є положення про команди, яке розробив ліцей героїв Крут, Львівський ліцей. Тобто у нас все ці питання якби є. Значить, да, значить, є документи, є чим керуватися. Справа в тому, що розробити положення для кіберджури ми зараз на даному етапі не можемо, бо ми вперше бачимо цю технологію. Ми проходимо ці етапи зараз. Ми не можемо щось таке от написати напевне, бо воно може виявитися нежиттєздатним. Нам треба пройти пілотну частину, апробацію, нам треба сформувати мережеві структури, подивитися, як вони взаємодіють, а потім вже формувати положення. Якщо ми напишемо положення по минулих кліше, то ми будемо готувати дітей, ну, до минулого життя. Вони будуть, ну, це буде мертве положення, воно не буде діючим положенням. Тому ми зараз працюємо в такому режимі рамочному. У нас є загальні принципи. Є загальний принцип, що ліцензію не можна використовувати для заборонених видів діяльності, тільки для шкільних уроків. Яке ще треба обмеження? Це перший пункт положення. І другий, як взаємодіяти, виписано положення для мережевих команд, які є в реєстраційній формі при реєстрації наших команд з певними обмеженнями. Ну і під впливом війни ми починаємо відсікати, скажімо, ворожий елемент. Тобто ті люди, які налаштовані так, як в Донецьку, ті, що грали в Зарніцу, вони нам не цікаві. Ми не хочемо давати технології подвійного використання відвертим ворогам. Ви це побачите в реєстраційній формі. Це от є теж. Так що я би якісь більшої формалізації виписувати статут, ходіть туди, стійте тут, я не бачу сенсу на даному етапі. Ну, а все-таки перш ніж реєструватися, можна ж буде десь там детальніше ознайомитися, на що нам сподіватися і до чого готуватися? Тому що якщо зайнятися серйозно цим проєктом, це час, це ми маємо розуміти, для чого ми це робимо і що ми... Діти ж мають чітку мотивацію повинні мати, розумієте? Що ми будемо робити і до чого ми прагнемо, і який кінцевий результат? Пані Галина, дякую. Значить, дивіться, вся інформація викладена на блогпості «Кіберджура». Набираєте в гуглі слово «Кіберджура», причому навіть якщо друга буква «Ф», то все одно викидує «Кіберджура», тобто гугл вже знає нас. І там викладення не дуже зручний, але ми максимально викладали. Там відео і тексти. Відео і текст можуть не співпадати, але все викладено, є зразки проєктів, є наші заходи. І є розуміння не тільки в РНБО України, не тільки в Міністерстві оборони, яке нас підтримує, є вже розуміння в Міністерстві освіти. Останнім інтегрований урок була демонстрація з залу для брифінгів Міністерства освіти 16 грудня, це по захисту України. Тобто є вже підтримка цього процесу. Зараз ми намагаємося побудувати комунікацію з структурними підрозділами Міністерства освіти для того, щоб відбулося масштабування цього процесу і якось інсталяція. Ви перші, одні з перших, точніше, вже проходите. І от подивіться майстер-клас, оце презентацію по Василю Сліпаку. Білбасівська школа по стандартах нової української школи зробили. І там, в принципі, все розписано, там все розказано, який очікуваний результат, яка методика. Причому це робили освітяни, не я робив, бо я в освіті, скажімо, так само, як і ви в гістехнологіях на даному етапі. Вони розказали, показали всі компетенції в презентаціях, все це є, подивіться, потратити там 20 хвилин, передивитися. Воно все це на блогпості є, всі ці матеріали. Тому я не бачу тут проблеми. Технологія дуже легка для повторювання. Значить, да, значить, Запоріжжя подивилося, через тиждень дзвонять і кажуть, ми хочемо презентувати свій гіспроект про Леоніда Каденюка. І через тиждень вони вже вийшли на майстер-клас. Ніхто їм спеціальних лекцій не читав, ніхто їм там інструкцій не казав. Вони просто подивилися і почали робити. Островський ліцей, самостійно всі команди, Атошник у нас є, самостійно команда все зробила, життєвий шлях Ігоря Гордійчука. Тобто, ну, ще раз кажу, у нас історики, які дуже далекі від технології, але вони розуміють, подивившися саму цю картинку про життєвий шлях,
зрозумівши оцю от аналітичність, оцю от історичну достовірність, усі ці моменти, подивишся, ну, далі вже ніяких аргументів, ніякої агітації більше не потрібно. Просто приділи час подивитися, будь ласка. У кого ще питання є? Дякую, все зрозуміло. Дякую, пані Галина. У нас сьогодні 97 учасників. У нас питання в чаті можуть бути. Я бачу 40 питань в чаті. Я бачу, що нас вітають. Значить, от скинув кіберджурналу в той чаті. У вас бачу. Да. Да, у нас навіть є. Вас вітає Путін. Навіть таке є. Да? Значить, я бачу, поки що ніяких конкретних питань. Значить, немає. Я бачу, да, я бачу, школи підключилися. Ну, у мене сподівання є, що у нас буде прорив. Значить, да, дивіться, я би, щоб вас більше не відволікати. Вам прийшов лист управління освіти, там інструкція. Разом з листом повинна була прийти і ліцензійна угода. Прийшла? До вас зійшов лист, електронно повинен був прийти у вас, да, значить? Якщо ні, ми подумали, я попрошу Юрія Івановича розіслати, щоб розійшлася ліцензійна угода. Давайте не відкладати принаймні, в добрий ящик. Ну, принаймні, нам не передавали. Да. Добре, я тоді попрошу Юрія Івановича, щоб він вам переслав. Вона йшла в додатку до листа ліцензійної угоди, електронну пошту, що вам прислали. Значить, дуже проста процедура. Заповнити від руки, підпис печатки, відсканували, відправили. Значить, через який час прийдуть. В кіберджурі дивитися, як виходити на комунікації, реєструйтеся, хто прислав листа, сказав, що хоче, присилаємо листа, реєстраційну форму команд, починаємо шукати партнера, з ким робити. Значить, вибираєте героїв собі, чи героїню, точніше, цього разу ми шукаємо героїню. Цікавий дуже аспект. Цікавий пласт підняли під час минулої дискусії. Вона, до речі, є в записі. Це було в Київській обласній державній адміністрації, що діти можуть створювати свої біографії, своїх родів, генеалогічні дерева. І вже приклад є по Євгену Коновальця, це міжнародний проєкт. Технології дозволяють одночасно різним закладам освіти і в Україні, в даному випадку, і в Литві, створювати один спільний сайт. Значить, створювати от родові саги, відновлювати біографії. Проблема України, чому слабкість наша була от в гібридній війні, що комуністи знищували інформацію, яка стосується вже дідів навіть, не кажучи про прапрадідів. І тому більшість громадян має доступ інформацію тільки до своїх дідів. А що там було з прадідами, інформації фактично важко доступна, її фактично немає. Водночас, як в Німеччині, інформація до 14 століття є легко доступною для більшості людей, і кожен знає свій родовід 14-15 століття. Ну, це стосується таких більш, ну, інтелігенції стосується. Ті, які обмежуються лопата, пляшки, їх, звичайно, це не цікавить. Ну, такі от моменти, тобто формування нації, формування дійсно такого інтелектуального середовища треба займатися. Тобто дуже багато цікавих аспектів. Дуже цікавий проєкт «Дві Кореї», подивіться, там можна буде знайти. Коли порівнюється Північна, Південна Корея по космічних знімках і по фотографіях, зразу виникає уявлення про ту іншу країну і на підсвідомості формується вибір, хочемо, не хочемо, де добро, де зло. В умовах розмитих маркерів добро і зло, світ чужий, це дуже важлива технологія, дуже таке порівняльна аналітична структура для сприйняття критичного мислення. Значить, що ще? Прошу, значить. Пане Іване, а можна таке запитання? От ви говорите, кіберджура – це гра. От, в кожній грі все повинно завершитися фіналом якимсь. От, це виходить так, команди створюють свої проекти, а тоді між цими проектами відбувається якесь змагання, чи як? Да. Ми потім організуємо огляд проектів. А є вже відеозаписи попередніх оглядів? Ну, в минулому році вже проводилось щось подібне. Де можна переглянути відеозаписи? Бо на блокспоті там немає, я переглядав. Є саме це відеозапис. Є. Це місяць кібербезпеки 21 будинку офіцерів.
І там список проєктів, ті, які я повісив, значить, які були найкращі. Вони там є, гіз проєктів. Да. І там воно є. Є вікно Віртона цього року у нас обмеженням. Значить. І ми в середині березня плануємо провести огляд ті, які встигнуть зробити жіночі постаті, а вже в травні починати огляди інтегрованих уроків, де будуть використовуватися шкільні гіспроекти з жіночими постатями. Причому інтегрований урок не має значення, який предмет. Зрозуміло, дякую. Сам факт, да. Вся інформація є, і просто ну, трішечки незручний. Я, чесно кажучи, не є таким от, да, значить, от я почав його робити, а тепер боюся перероблювати, щоб не загубити інформацію. Можливо, колись переробимо, зробимо більш якісний такий от підбірку. Я намагаюся всю цю інформацію, і я, мабуть, в цей крайній пост, який по місяцю кібербезпеки 22 поставлю, я туди, мабуть, перенесу, поставлю і цей, от, щоб був огляд, туди саме низ. Що можна було, ну, в кожному. Він буде якби без забаву, буде довге, але тим не менше буде якась концентрація інформації і легше буде навігація. Зліва кнопочка є по місяцях, і це було в жовтні 21-го року. Просто жовтня 21-го року. Там в архіві можна буде знайти. У мене таке питання. Героїню ми обираємо самостійно. По поводу ліцензування. Воно безкоштовно чи умовно безкоштовно? Я так і не зрозумів. Значить, дивіться, для школи, для середнього закладу освіти, незалежно від форми власності, безкоштовно, точніше, безкоштовно нічого не буває, безоплатно до 2025 року. До 2025, це як мінімум. Але вже СРАЙ продовжує цей термін, і ця безоплатність для освіти вже фактично 7 років для всіх. І є висока ймовірність, що школам далі буде безоплатно. Компанія заробляє зовсім на інших речах, і для них ці гроші не є критичними шкіл, тому я думаю, що доступ буде збережений або буде носити символічну оплату. Да, значить, з приводу вибору берегиня, відкриваєте Вікіпедію, відкриваєте довідник, відкриваєте історію свого краю. Спілкуєтеся з учнями, питайте в них, а хто що як. У нас в нашому колі кібержуриттям вирвалися, були нащадки учасників боїв в Покрутах. Це була дуже цікава історія. Історики аж очі світилися, коли вони почули, що прадід чи дід, там, дружина одного офіцера брав участь в боях під Крутом, там взагалі. Тому що 140 з прізвищ, а реально біографія відома 20-30. Це величезне такі от недопрацювання і збирається по клубинках кожна інформація. Має значення не історія, не постать, не розкрученість, а вміння показати, вміння критично аналізувати, осмислювати, вміння порівнювати. Тобто має значення саме навичок, вміння. І саме візуалізація і порівняння. Оце ключові слова при виборі історичної постаті. Коли будете вибирати чорну червону постать, значить, да, точніше червоний для червоного і чорного кошика, не обов'язково, щоб це були з одної епохи, з одної місцевості. Одна умова: ці постаті повинні бути причетні до України, пов'язані з історією України. Оце одна умова. Вони можуть бути з різних епох, з різних територій, ніяк не пов'язані між собою, але повинен бути елемент порівняння цих двох постатей. Скажемо, багачка і бідняк. Чому так? І треба знайти спільне і відмінності. Значить, да? От не більше. А це зовсім не обов'язково, що вони були знайомими чи якось пересікалися ці історичні постаті. Ідея така закладається на даному етапі. Ну і там вікно Віртона вимагається, щоб познайомилися з цією технологією, посилання там є. В чому була маніпуляція? Чому ми не знали про цю історичну постать? Що скривали, що перекручували, що приховували, де була цензура, що саме цензурували, що спотворювали? Оце цікаво, це діти повинні показати, розказати. Які ще питання є?
Іван Вікторович, я руку підняв. Чуть мене? Да, прошу, да, прошу, пане Сергій, да. Мене? Пане Сергій, кажіть. Бо я поганенько чую щось. Значить, я прошу вибачення, да, поки я там пояснював деяким районам, як і що підключатися, я півгодини не міг бути у ефірі, бо було більше 100 чоловік, напевно. Значить, скажіть, будь ласка, чи була мова про те, ну, по-перше, як, наприклад, навчальному закладу підключитись до цієї системи? Ви розповідали чи ні? Бо я... Ось, давайте, да, давайте все розповів, в принципі, і вже пішла конкретне обговорення. Тому я пропоную надати слово пані Юлії Улановської з Дніпра, в неї практичний досвід, вона теж руку підняла, а потім Валентина пані... Добре, я думаю, що це доцільно. Да. Так, доброго дня, мені чутно? Так, да, пані Юлія. Да, в нас, хочу таку невеличку ремарочку сказати, перш ніж задати питання, в нас вже був досвід участі у цьому проєкті, приймали два ліцеї з Дніпра, ліцей фінансовий ліцей та ліцей з підсиленою військовою підготовкою у цьому проєкті. Досвід дуже, скажімо так, корисний. По-перше, діти поглиблюють свої знання з історії України. Те, що сказав пан Іван, вони вишукують ті моменти, які перекручені, які не дуже відомі. Це по-перше. А по-друге, вони вчаться працювати з новими інформаційними технологіями. Сама робота виявилась у Варгіс технологіях достатньо, ну, я не можу сказати простою чи складною, але цікавою. Це проходить у формі, скажімо так, такої гри, у формі інтерактивного додатку, коли діти самі формують, скажімо так, презентації і супроводжують їх текстами, відео, рядками, фотографіями і таке інше. Більш того, це командна робота під керівництвом виховника з ліцею, і це згуртовує, по-перше, з одного боку згуртовує дітей, вчить їх працювати в команді і, звичайно, вчить їх роботи з новими інформаційними технологіями, які, ну, на мій погляд, як дещо фахівця в цій галузі, є достатньо, ну, цікавими. Тому от в нас вже є позитивний такий досвід саме участі у цьому проєкті. Моє питання, Івана Вікторовича, якщо дозволите, ви ще сказали, що там 60 днів безкоштовно, а потім щось там. Оцей момент я дещо не зрозуміла. Якщо можна, більш детально. Поясню. Технологія в загальному доступі для всіх, будь-кого, 60 днів безкоштовно. Це для всіх. Для бізнесу, для адміністрації і так далі, так далі. Для того, щоб люди могли зайти і попробувати. Перш ніж приймати рішення, яка технологія краща. Чи Кіргіз, чи Гунг, так далі, так далі. Тобто американці достатньо багаті для того, щоб собі таке дозволити, дати покататися на легшості там 60 днів. Значить, потім ви повинні прийняти рішення, яке вам треба і що саме потрібно. Я теж думаю. Справа в тому, що там дуже багато застосунків. Да, і дуже багато. І людям треба розібратися, що їм потрібно. Я думала... Для яких задач. Тобто я вірно розумію, що... Я вірно розумію, що, наприклад, якщо школа захоче або ліцей підключитися до цих технологій, до Google Maps та інших технологій, вони можуть 60 днів безкоштовно з нею ознайомитись, а після цього вже вирішити заключати договір чи ні, чи я помиляюся. Да, школа може так піти таким шляхом прямо сьогодні, підключитися і почати розбиратися. І поки чекає прихід ліцензії, скажімо так от. От якби дуже простий підхід до цих речей. Але що я попереджаю, щоб напрацювання не пропали. Просто розуміти, що в безкоштовній версії напрацювання не зберігаються. Після отримання ліцензії, ну, по-новому прийдеться створювати, все там було структурно. І ще таке питання. От ми, якщо коли брали участь у проєкті, так, ми працювали з Google Maps. Ми накладали карту, скажімо так, життєвого шляху героїв України чи видатних постатей. Але в цьому проєкті Варгізу є дуже багато застосунків, додатків, скажімо так, і датамайнінг, і інші, ну, те, що, наприклад, нам було би цікаво, так, фінансові інструменти, інструменти аналітики. Чи будуть вони доступні саме для шкіл, для ліцеїв? Чи, тобто питання, є обмежений функціонал для ліцензіатів, чи не обмежений?
Значить, там новий військовий застосунок Field Map, який замість геоколектора, там є обмеження по використанню, бо це військовий застосунок, і дітям дається не все. Значить, да, значить, бізнес-аналіст, який я б хотів би, щоб ви почали ним займатися, він, по-моєму, без обмежень наданий. Це для управління корпораціями, в тому числі транснаціональними. І я сподіваюся, що урок з економічної грамотності чи щось таке, от, чи управління фінансами, все таки почнете найближчим часом робити ваші ліцеї. Тобто там ви все це є, треба просто брати, розбиратися і цілеспрямовано. Цими речами. Так, що... дякую. Пані Валентина Булах, прошу до слова. Добрий день. Ви правильно вас зрозуміли. Значить, спочатку ми надсилаємо скан-копію на адресу, так? А потім ми отримуємо там протягом 10 днів дозвіл на ліцензію, чи на що ми отримуємо? Так, доступ до свого кабінету ви отримаєте. До кабінету, потім. Так. Потім роздаєте дітям ключі. Так, да. Працюєте, даєте дітям ключ, він один на 2000, тобто нема персональних даних, на всі 2000 дітей один ключ. Значить, діти під своїми іменами або під позивними виходять на публічні заходи, розказують, учаться говорити, учаться показувати і доводити, що вони найкращі. А от з Берегінею, ой, з жінкою, як тоді, ми не можемо зрозуміти. Ну, як так от, да, так само. Так само, значить, тут два варіанти. Якщо ви вже маєте бажання, то ми повинні обговорити, там, попросити якусь школу. От може пані Юлію попросити, щоб вона вам дала там два аккаунти від свого фінансового ліцея, чи, да? Щоб ви створили і почали працювати. Значить, або Сумська 19 школа. Тобто ми можемо цього і не робити, ми можемо тільки вивчати, так? Да? Ні, справа в тому, що ви можете на чужих аккаунтах, в чужому домі, як гості працювати, як мережева команда. Але ви якби, ну, скажімо так, от, ви в приймах будете. Якщо вам цікаво бути в приймах, то будь ласка. Якщо хочете бути крутими і багатими, то... То свій купуєте. Не купуєте, а отримуєте. Де? Ще раз кажу, от підписавши ліцензійну угоду, ви безкоштовно, безоплатно отримуєте 2000 робочих місць до 2025 року. А 60 днів оце що було? Забули про них тоді, не плутайтеся. А, то є, це сюди не стосується, так? Да? Це для всіх, хто з вулиці йшов мимо, випадково знайшов, розумієте? Їм 60 днів, а потім вони змушені купувати. Абсолютно кампанія така от. А школі, середньому закладу освіти безкоштовно, безоплатно, за замовченням, з самого початку. Пані Тетяна Фролова, прошу до слова. Підкажіть, будь ласка, ще таке питання. От ви сказали, до 25-го року ми якби можемо користуватися цими застосунками, а після обов'язково треба буде проплачувати, чи в залежності від ситуації вже як там далі піде? Ну, я вам хочу сказати, що зараз ОТГ, які мають Аргіз, платять шалені гроші на рік, об'єднують територіальні громади, шалені гроші на рік за 5 робочих місць. Знаєте, яка сума? Ну, догадуюсь. Ні, а скільки ви за світло платите в місяць? Ну, приблизно там. Школа, скільки за місяць? А, школа? Так. Да. В цьому році не скажу. В минулому році? За рік не скажу. Ну, за місяць. Яку цифру назовіть? Яку цифру назовіть? Ну, тисячу гривень платите? Ну, так. Да. Більше. Ну, да. Більше. О, так, платить ліцензія. Засновник, школа не платить, платить засновник. Ну, засновник, да. Так. Так от, об'єднана територіальна громада за 5 робочих місць платить 5 тисяч гривень на рік. Це великі гроші чи не дуже великі гроші по нинішніх цінах? Як громада на це подивить? Ну, я думаю, що це сьогоднішні, якщо, по-моєму, в деяких голови ОТГ зараз в кабаках більше залишають. Мада тих працівників вже майже всіх позвільняла, а не говорячи, що ще буде за якісь застосунки нам платити. Ні, давайте так. По-перше, американці от спочатку на рік дали безкоштовно, потім на два, потім на п'ять дали. Тобто фактично вже 8 років якби задекларовано безкоштовне використання.
Ймовірно, що буде для шкіл введена плата дуже низька. Якщо буде введена плата, то вона буде символічна для того, щоб відсіяти тих, хто не використовує технологію і хто просто є баластом. Тому що кожен аккаунт – це адміністрування, це робоча час американців недешевий. В компанії SRI в офісі, щоб ви уявляли, 10 тисяч людей працює в центральному офісі, плюс 7 тисяч крупних користувачів по всьому світу, які приїжджають там на конференції щорічно. Тобто, ну, це обтяжливо. Тому кожна компанія, як і банки, намагаються позбуватися мертвих клієнтів, неактивних. Тому, можливо, буде якась символічна плата, але це буде не скоро. До цього часу ви встигнете створити презентації, продукти, які, в принципі, створять нову якість освіти, нові можливості і так далі, і так далі. Я думаю, що на той час, через 4-5 років, все зміниться, в тому числі ставлення до освіти і якість освіти, сподіваюся, зміниться. Давайте виходити з цього. Значить, те, що ця технологія не дешева, це факт, але вона стає більш доступною. Я колись тримав в руках 10 компакт-дисків, це було на початку 90-х, які коштували мільйон доларів. Уявляєте, я в руках тримав мільйон доларів. 10 компакт-дисків в одній коробочці. Значить, тому зараз це порівняно з тим мільйоном доларів, смішні гроші воно коштує, ця коробка. Значить, вже коробочних версій немає. Тому давайте не думати, давайте просто ще раз включаємося, підписуємо ліцензійні угоди, значить, і долучаємося до процесу, хто краще себе покаже, яка школа дає кращу перспективу дітям, де краще буде талановитіші діти, де краще застосунок придумати і так далі, і так далі. От, ну, от цікавить оцей аспект. Давайте не будемо про наші сумні реалії, давайте з оптимізмом дивитися на майбутнє і старатися зробити так, щоб діти бачили перспективу тут, вдома, а не за кордоном. Івана Вікторовича, можна запитання? В мене дуже коротенько, вибачаюсь. Чи буде доступний запис цього нашого зібрання сьогодні, заходу для розповсюдження зацікавлених шкіл, хто не зміг підключитися? Дякую. Якщо зараз ніхто не скаже, що категорично заперечує, то, в принципі, я попрошу тоді студію ТБ7, наших партнерів, щоб вони її поклали на YouTube, і ми тоді цей запис викладемо, я викладу з одних із постів, ну, які мають інструктивний методичний характер. Значить, ну, зроблю розсилку. Так що, якщо нема заперечень категоричних, то так і зробимо. Ну, якщо хтось заперечує, то да, можна чекати. Да, пані Валентина. Скажіть, будь ласка, а от кого ставити відповідальним у школі за цю справу? Інформатика чи вчителя захисту вітчизни, чи організаторів? От хто більше до цього причетний? Ви знаєте, мій особистий досвід спілкування, як не дивно звучить, але інформатики виявляються найбільшими ретроградами і саботажниками цього процесу. Я привіз інформатика на фірму з Бучі, з Бучанської школи, причому такої потужної школи. І він подивився, яка крута перспективна технологія, що він дає дітям дійсно. І в результаті та школа взагалі вийшла з процесу. Розумієте? То я би дуже обережно ставився до інформатиків. Тут якась профдеформація відбувається у них. Якщо не попроситься, то не нав'язуйте. Значить, да? Мені здається, що вчитель біології, вчитель географії, вчитель історії, вчитель захисту України, вони можуть виявитися більш конструктивними, більш перспективними в цьому напрямку. Чому? Вони отримують доступ до нового, вони отримують доступ до нової перспективи. Можливо, навіть просто якийсь атошник з вулиці, перепрошую, може виявитися більш корисним волонтер, ніж... Да? Якщо в школі є сторож, який дрова в пічку кладе, як в Росії, значить, да, то навіть сторож може виявитися більш конструктивним і практичним, ніж вчитель інформатики. Я перепрошую, може, я несправедливий до вчителя інформатики, але в мене поки що за 2 роки отакий от негативний досвід. Тому кому до душі, кому хто відчув, що це цікаво і зрозумів, про що мова йде, той ваша людина. Так, якщо дозволите, я доповню. Так, ми, коли брали участь у проєкті, два ліцеї, як я вже казала, брали фінансово-економічний ліцей та ліцей з підсиленою військовою підготовкою. Там керівниками проєктів були люди, не інформатики, люди, які зацікавлені, які це було їм цікаво. Приймав участь 9 клас і в 2-му старші класи. Ще раз хочу наголосити, що
робота в Аргіс, вона цікава, вона не потребує ніяких таких, знаєте, специфічних знань з інформатики. Тому, з мого досвіду, керівником це буде людина, за якою підуть діти, яка зможе їх організувати, яка сама по собі буде зацікавленою особою. І сама оця, скажімо так, Аргіс-технологія, вона в формі комп'ютерної гри, вона дуже інтерактивна. І дітям, мені самою було цікаво створювати цей проєкт, з'єднувати щось, якісь додавати елементи. Тому діти зараз настільки вони, скажімо так, в інформаційних технологіях розвинуті, що вони, ну, розберуться, скажімо так. Вибачте. Юля. Пане Олексію. Дозвольте. Скажіть, будь ласка, як передбачається саме от аналіз того вже досвіду, який буде, щоб він не був закритий, щоб він не пропав, щоб краще використовувалося це з одного боку. З іншого боку, крім мотиваційного напрямку, який оце вже розвивається, є певний досвід, наскільки вже просунулось у військовому напрямку і в господарському, чи є якісь вже приклади такої роботи? Ну, в господарському напрямку це те, що пов'язано з сільським господарством, з дронами, там дуже потужно розвивається. Тож що землеробство взагалі побудовано на цій технології. І без цієї технології воно неможливе, точне землеробство. Це і внесення добрив, це аналіз посівних врожаїв, і космічні знімки врожаїв, і прогнозування хвороб, і так далі, так далі. Сільське господарство без цієї технології, без її технології вже, в принципі, неможливо. Як неможливо без комбайна? Тобто це є частиною комбайна. В Штатах з 82-го року ця технологія використовується для безпілотного керування комбайнами, які збирають врожай. З 82-го року. Можете уявити, які ми дрімучі. Ну, містобудування і архітектура, земельний кадастр і право, я вже вам сказав. По військовій тематиці зараз там певний інтерес є. Ми зараз запроваджуємо модель профорієнтації, це прив'язки абітурієнта до військового навчального закладу ще зі школи, модель вибудовуємо. І, відповідно, була нарада за участю Міністерства оборони, Генерального штабу, РНБО в листопаді місяці. І от зараз іде імплементація результатів цієї наряди. В зв'язку з тим, що ми вийшли в фазу підготовки документів, вже заключну фазу, і прийняття відповідних рішень, я зараз більше нічого озвучувати не буду по військовій тематиці. Все, що було, можна дивитися на блогпості. Там все є. Дякую, Олексію. Скажіть, а наскільки учасники оцієї гри можуть прислужитися для кібервійська? Чи будуть у них якісь більші знання, наприклад, чим в інших? Ну, дивіться, тут яка ситуація. Уже от моя дискусія дворічної майже давності в РНБО, я вважаю, завершилася моєю перемогою. Чому? Вони нарешті відійшли від поняття, від розуміння кібербезпеки, від кіберзахисту. Вони почали розуміти, що кіберзахист це складова кібербезпеки і всього 5% проблематики кібербезпеки. Кібербезпека включає модель світу, віртуальну модель світу, яка оточує нас. І тут зникає фізична грань між фізичним, інформаційним і віртуальним. Тобто кібербезпека в сьогоднішній момент – це фактично все. Весь світ, всі процеси, які є, і освіта, і здоров'я, і управління, і захист, і всі види безпеки, і так далі, і так далі. А кіберзахист – це тільки 5%, а то може менше цієї проблеми. Це кібератаки, там, DOS-атаки, всяка інша там, от, ерунда, вузькоспеціалізована. Тому в зв'язку з тим, що відбулася зміна трансформації, трансформація самого поняття, зараз підтримується формування кібервійська. Але я думаю, що воно відновиться на новій платформі, далі буде рухатися. Так що дякую, воно все в часі, і просто ми спостерігаємо цю динаміку, як вона відбувається. Отже, підводимо підсумки. В кого ще питання є? Посилання на запис буде на блогпості Кіберджура. Якщо ні, то я хочу подякувати управлінню освіти Сумської обласної державної адміністрації, Сумському відділенню просвіти Олексію Григоровичу. Хочу подякувати ДБ7 за трансляцію і за участь. І чекаємо вас вже в прямих живих комунікаціях 24 числа при презентації інтегрованого року по основах права.
І пізніше, в березні, вже в наших інших комунікаціях в огляді ГІС-проєктів. Сподіваюся, що вам сподобається, ви долучитеся і буде цікаво. Дякую, пані Юля, що підтримали. Вашу дозволу, я прощаюся. До побачення. До побачення. До побачення. Вижу, микрофон не